Перший варіант був розмежувати нашу лікарню, зробити вторинний рівень, передати на рівень району. Первинний рівень, тобто це було б амбулаторія у Брошній Осаді, амбулаторія у Криховичах і ПАП-силікатовній. І це тільки б була первинка. З медичної субвенції 6 мільйонів 800 тисяч гривень, якщо я не помиляюсь по пам'яті, 60% по закону ми мали би передати у районні бюджети, тобто у Калужській і в Рожнятівській. Звичайно, що мене це насторожило, бо питання коштів – це для нашого виживання номер один, тому ми думали все для того, щоб ці гроші не віддати. Тому ми дійшли до такого висновку. Перший варіант вже відпав. Другий варіант – створення первинної медико-санітарної допомоги. Аналогічна ситуація. Тобто в нас є амбулаторія Криховичі, ФАП-КАДом на Брошівська міська лікарня у вигляді амбулаторії. Чому цей варіант не влаштував? Тому що ми таким чином втрачаємо вторинку. І вже круглодобове перебування нашого пацієнта стає неможливим. Перший, другий, знову нам треба віддавати гроші. Не підходить нам цей варіант. Третій варіант, згідно нового законодавства про питання охорони здоров'я, єдиноправильний варіант – це є комунальне, некомерційне підприємство Брошньо-Осадська міська лікарня Брошньо-Осадської селищної ради об'єднаної територіальної громади. Люблю завжди вивчати передовий досвід і хочу, аби рівнялися на нас, а не ми на когось. Чому саме цей комунальний, некомерційне підприємство Брошньо-Осадська міська лікарня Брошньо-Осадської селищної ради? Тому що, перше, це нам дає право наших лікарів відправити зараз на курси для того, щоб вони стали сімейними лікарями, а не вузькопрофільними. Тобто не педіатрами, не терапевтами, а суто вже багатопрофільні. Що це дає? Олег Михайлович, ви бачите потенційних тих людей, які мають укласти угоду з такими лікарями. Відповідно, якщо це є здорова людина, від кожної людини держава, починаючи з 1 липня, буде нам нараховувати на рахунок нашого комунального некомерційного підприємства 370 гривень за кожну людину. Починаючи з нового року, ми маємо субвенцію медичну зараз 6 мільйонів 800 тисяч гривень. Такої субвенції з 2019 року ми вже мати не будемо, згідно нового законодавства. І тому ми, так би мовити, зараз заскакуємо в лодочку, яка нас має можливість зараз прийняти. Це є перехідний етап. Ми маємо ще тих 6 800, і за цей момент ми маємо можливість перепрофілювати наш медичний заклад. Тобто, ми маємо медичну субвенцію, ми таким чином виживаємо, ми всіх лікарів до єдиного приймаємо на роботу. Далі. Ми з 1 липня отримуємо по 370 гривень по договору. Ми зберігаємо всіх 15 ліжкомісць круглодобових, тих, яких в нас були. З 1 січня 2019 року створилося Національне агентство охорони здоров'я, правильна назва там по трактуванню, тим не менше. Тобто, як буде з 2019 року? До нас попадає хворий в лікарню, хочу наголосити, з ФАП-КАДу, з амбулаторії Кирхович. Люди у звичайному режимі спочатку потрапляють, не дай Боже, до нашої лікарні. Наша лікарня Брошньо-Осадська, некомерційне комунальне підприємство, обстежує такого хворого. Я вже провів переговори з головним лікарем Рожнятівської лікарні, Калужської лікарні, Підгірянської лікарні, Кутурбаша Радислава Йосиповича, дитячої лікарні, знаю особисто дуже добре, Грищука Остапа, головного лікарня Посічнянської лікарні, клінічної, особисто знаю добре. Тому між ними і нами буде укладена угода. Якщо пацієнт, який є таким, яким ми можемо з ним справитися, він лягає до нас в лікарню. Якщо ми не можемо, ми його направляємо або до Калуша, або до Рожнятого. Якщо Калуш Рожнятів не справляється, ми направляємо до Івано-Франківська. По акту виконаних робіт, по лікувальних середниках, які вони витратили на нашого хворого, вони виставляють нам рахунок, ми їм оплачуємо. Що буде з нашими пацієнтами? То, знову ж таки, всі вони, коли пацієнт попав у лікарню, не дай Боже, повністю ведеться облік. Наприклад, Іванів Назарій Іванович попав з таким-то діагнозом в Брошньо-Осадську лікарню. Відповідно, на нього витрачені з Брошнівської міської лікарні такі-то складники, такі-то препарати, там стільки-то капельниць, не дай Бог, і так далі. Це все вноситься в базу цих даних. Не може такого бути, наприклад, що в когось з вас буде угода, яку треба укласти до 1 липня 2018 року. Не може бути такого, що ви уклали угоду з одним лікарем і собі подумали, вас цей лікар не влаштовує, ви собі поїхали ще в Калуж з кимось уклали угоду. Цей варіант відпадає, тому що коли у вас є угода, я вас дуже прошу всіх такі угоди укладати з нашим закладом для того, щоб ми могли вижити. Ця вся вноситься в базу даних, і коли у вас нова угода, хтось захоче її внести в базу, система просто буде автоматично викидати. Одна людина має право мати угоду з одним лікарем. Вам ніхто не забороняє, якщо ви маєте угоду з нами, ви йдете на обстеження до нас, але вам захотілося поїхати на приватне обстеження в якусь там приватну клініку. Ви собі їдете, але ви платите окремо за це гроші.
Я особисто поставив завдання нашому головному лікарю, щоб до 2019 року по максимуму зробити так, щоб дійсно медицина нашої об'єднаної територіальної громади була для наших громадян безкоштовною. Це буде зробити непросто, це буде зробити важко, але ми будемо поетапно до цього йти. Тобто, ми створюємо комунальне, некомерційне підприємство Брошнів-Осадська міська лікарня, Брошнів-Осадської селищної ради з двома структурними підрозділами – амбулаторія Криховичі, ФАП Кадомна. Ми укладаємо угоди за вашим дорученням з лікувальними закладами інших районів, задля того, щоб ми могли і мали право відправити наших пацієнтів у ті лікувальні заклади. Якщо у нас такої угоди не буде, вони просто будуть не приймати наших хворих. Ну, дійсно, така постановка питання. Тому ми виходимо з того, що ми маємо зберегти тих працівників, до речі, ми зараз затверджуємо, але от я огортаю і зразу роблю зауваження. Категорично неприпустимо 0,25 ставки. Категорично неприпустимо. Пояснюю чому. На базі області був проведений аналіз. І от завдяки оцим 0,25, 0,5, 0,75 обласний бюджет втрачає в розмірі 20 мільйонів гривень тільки за рахунок того, що не повне навантаження. 20 мільйонів гривень. Тому я думаю, що депутати мені цього не дозволять, і я як голова цього не буду дозволяти. Тобто, має бути ціла ставка. Тому, підбиваючи підсумок, зведена відомість говорить про те, що разом по нашому комунальному некомерційному підприємству є 78 медичних працівників. Із них лікарі 15-25, саме вони мають право тільки укладати угоди, тільки вони. Далі, середній медичний персонал 37-25, молодший медичний персонал 15,5, інші 10. Це є 78, але Олег Михайлович, я наголошую, я казав про це медичному персоналу. Ми, аналогічно, як всі установи, затверджуємо штатний розпис в тому вигляді, який є, якщо депутати підтримують. Ми чітко аналізуємо його до півроку. Один лікар має право укласти угод не більше, ніж 2000. Не більше, ніж 2000. Виходячи з цього, я просто вам говорю про те, що ми будемо аналізувати, які лікарі, скільки мають угод. Вибачте, якщо один лікар має 10 угод, а інший 1000, то треба ставити питання про його кваліфікацію. Ну, ви розумієте, про що я питання. Тому дивіться, ми просто цим створенням підприємства кладемо крапку тому, що, вибачте, я без образ лікарів, що один п'є чай цілий день, а другий крутиться, як білка в колесі. Тому що ми маємо аналізувати чітко, як кожен лікар заробляє кошти для нашого закладу, відповідно на утримання усіх пацієнтів. І з цього якраз починається медична безкоштовна реформа. Коли люди, реально наші лікарі, заробили кошти, ми маємо можливість за що купити ті препарати, відповідно, ми маємо безкоштовну можливість пролікувати наших пацієнтів. І нас люди, 9 тисяч з копійками, які у нас є в ОТГ, а в майбутньому, можливо, їх буде більше, як Бог поможе, не зрозуміють, коли ми будемо платити по 0,25, але ми не зможемо пролікувати нашого пацієнта.